Буквально за дві неділі останніх було створено по лінії адміністрації президента в кожному обласному центрі створені центри допомоги учасникам АТО і членам їх родин. І в нашій області Чернівецькій було обрано, було зібрання і волонтери, і учасники АТО, і було обрано Красняна Валерія. Ми вже кілька зустрічей організаційних провели спільно. І я вам скажу, якщо раніше тільки волонтери боролись з тими перепонами і з тими ситуаціями, з якими стикались хлопці, чи це з кредитами, чи це з земельними участками, чи це з отримання тих чи інших пільг, то нам приємно, що, як кажуть, нашому полку прибуло. Ми домовились, що на майбутнє ми повністю будемо координувати свої дії і одні одних підтримувати в тому, щоб... Перше, наша волонтерська задача, яка була раніше і вона залишається, задовольняти максимально ті заявки, які ми отримуємо від хлопців, що їм необхідно на теперішній період. І крім цього, вже є більше 2000, добре, більше 2000 хлопців, які вже демобілізувалися з зони АТО, і кожен день вони стикаються з певними проблемами, перепонами, в певній мірі з тими чи іншими чиновницькими, штучно створеними перепонами, і ми тут також з свого боку волонтери, але більше сподіваємось на центр, який очолює Валерій Краснян і хлопці організації учасників АТО. Ми будемо все робити для того, щоб все, що належало законодавству, як на мене, це і так мізер, порівняно з тим, що хлопці там зробили, щоб все в них було отримано по максимуму. Президент України з 5 жовтня додав додаток до закону. Впроваджувати так же само цими діями Міністерство оборони і так же само обласні центри почати працювати на армії. Звісно, з підтримки волонтерів і так же само наших називаємих чиновників. Просто почати працювати на людей, на тих бійців, які зараз відповідально несуть на собі відповідальність, обережаючи кордони нашої держави. На жаль, вони відсунуті від Донецька на пів кілометра. Ну, дякуючи волонтерам, дякуючи, звісно, і владі, яка допомагає, тому що без допомоги влади цей центр в деяких багатьох регіонах України дуже тяжко запускається, він ще не запустився. На сьогоднішній день у нас вже пішли розпрацьовки. Звісно, тяжко, тому що деякі люди ще не усвідомлюють, яка їхня робота, і не хочуть просто-напросто працювати. Ну і дякуючи волонтерам, які допомагають знаходити проблемні питання, звісно, з якими ми стараємося так само у них уникнути, будемо спрямовувати свій напрямок для допомоги хлопцям АТО, також їхнім родинам, вирішені бігом питань, як на коротшому часі. З підтримкою, звісно, Департаменту президента, так само Міністерства оборони. Адреса Чернівці. Вулиця Головна, 245, мобільний телефон 050-144-15-33, 050-625-10 і 096-66-9-701. Будь ласка, в будь-який час дня і ночі, по любим питанням, стосовно АТО і так далі, звертатися. Будемо намагатися вирішувати всі питання, які стосуються державного забезпечення наших бійців.